Hi. All right. Good morning, everyone. Привіт, доброго ранку усім. Hold on a second here. Well, there we go. All right. All right. Hi. Good morning. Доброго ранку. Нарешті все Thank працює. Доброго ранку, Тіме. Дякую. right. How's everyone doing today? Як Slow у вас справи happy, всіх? unhappy? Щасливі, нещасливі, розгублені. I can't tell what's going on with you guys. Не розумію, як ви там. Wishing you made different choices in life. Що хотіли би робити інші вибори в своєму житті? This course, I don't know. Цей курс times, я проходив декілька разів. І це вперше, коли я його викладаю. And for some reason, I mean, we will І з певної причини ми подумаємо над цим, але цей курс є неймовірно надихаючим. Я думаю, це частково тому, що він доволі легкий, тому що, так як ми кажемо тибетською, це наша позиція. Це все, про що ми говоримо весь час. Але ми не рухаємося поміж школами. Ми в вищій школі. Ми в позиції дискусії. В основному, ну, найвищі пояснення карми і поступи. І нас не буде спантеличувати роздуми, що ж відбувається в школі, розум тільки і інше. Я думаю, зараз цей курс буде дуже комфортним. Ну, принаймні, це для мене так. І дивно, що сталося з моєю практикою. Я не хочу робити ніщо інше. Можливо, тому що я проповідував це 7 років. Як запевнитися, що ви практикуєте? Як запевнити, що ви робите медитацію? Заповнюєте щоденник? Можливо, щось станеться, коли ми будемо говорити про ці високі ідеї, але все, що зараз відбувається зі мною, я хочу залишити вас, мої друзі, і піти помедитувати. І я думав, що за зерна такі, що в мене так відбувається, можливо, це назвати пристрастю. Можливо, це має відношення до постійної практики. Навіть коли у вас погані дні, навіть коли у вас поганий день, чи коли чи у вас закрутила сансара і ви страждаєте. У мене бувають періоди в житті, коли я думаю, я втомлений від всього цього лайна сенсари. Я втомився. Ви просто прокидаєтесь і задаєтесь питання, чому я маю знову це робити? О, нарешті ви посміхаєтеся. О, бачу ваші зубки. Чому ми повинні проходити одне і те ж знову і знову? Чому ми повинні проживати одні і ті ж емоції?
Я не знаю, чи ви втомилися, але я просто втомився сам від себе. Чому я це роблю? Чому я це відчуваю? Чому я відчуваю безнадію, чи наче впасть на себе? Чи пригніченим депресії? Може просто здатися. І буває часи, що оці сильні емоції не такі сильні, чи не такі переконливі. І ось це, коли я почав працювати. Сьогодні я не відчуваю себе так погано, як було вчора. Я не такий засмучений, як це було вчора. Я не дистра. Що ж сьогодні інше, ніж вчора? Навіть 2 дні тому назад ми мали заняття мікснат в домі Геша Майкла. І це звучить круто, правда? І не було би це круто просто сісти в машину, доїхати до Рімроку і дивитися на Геша Майкла і бути в його домі. Я пам'ятаю перший раз, коли я туди приїхав, і я такий, вау, я в домі вчителя, в домі лами. А коли я доїхав туди, я запізнився, тому що ми пробували вирішити деякі технічні питання, і дім був переповнений, просто запакований. Люди позаді нього на кухні сидять на підлозі. І відбувалися зйомки для документального фільму. І двері були відкриті. І я не знаю, чи ви коли-небудь були літом в Аризоні, але це наче пекло. Ну, так спекотно тут. І двері відкриті, вони знімають його. І було одне малесеньке місце, де можна сісти. І це була просто така малесенька лавочка. І хтось там підсунувся. І тільки одна половина моєї дупи вмістилась там. І я так сижу. І людина, яка сидить біля мене, дуже приємна, але набагато більша. І їхнє місце було присунуте до дивана, і вони не могли посунути себе. Я сиджу такий на курячку, і я все більше і більше дратуюся. Я стараюся згадати, що відбувається, і що це з мене, і що спекотно, і моя дупа звисає. І я притиснутий до іншої дупи, і коли спекотно, це просто найгірше, що може бути. І я взагалі там не мав бути, і це просто було спонтанно. І єдине, що я міг зробити, я мусив сказати емоції, чи виразити емоції, і тоді вони рухаються, і тоді я можу оцінити, що відбувається, тому що допоки емоція не висловлена, вона просто застрягає. Я пишу моєму другу по телефону, чого не слід робити, коли ви слухаєте на занятті свого вчителя. Просто так розлючено пишу. І мій дух пише. О, Тім, невже б це не було круто, якби я міг бути там, а мій друг в Аргентині? Я такий. Ну, так, мені здається, та ти
Ти та дивишся це через Zoom, а Тім тут в будинку запакованому як сердини, а чого ж я нею? Я тоді такий, о, я створив все це лайно зараз. Кожна дрібниця, яка відбувається зараз, створена мною, тому що є мільйони інших ситуацій, які можуть відбуватися. Скільки б з вас хотіли бути там? Чи там би було 35 градусів, чи 0 градусів? Чи там би було 2 людини, чи 35 людей? Скільки би з вас хотіли там бути, замість того, щоб дивитися це онлайн? Мабуть, багато. Я подивився довкола і думаю, а чого ж не виглядає тим людям, що їм незручно? Мені було незручно. Чому я саме та людина, кого половина дупа звисає? Я просто так почав розцінювати, що досвід, який я зараз маю, міг би бути чимось іншим, міг би бути раєм ангелів. І я ідіот, який просто ще не ангел. Я єдиний, хто не може бачити, наскільки це прекрасно. Я пам'ятаю момент, коли ніхто не знав, де живе Геша Майкл. Він не дозволяв людям, ну, дізнатися, де він живе. Він казав людям зупинитися біля дороги і висадити його. І він виходив. Ніхто не знав, де він живе. Нікому не можна було бути в реанімації. Ви мусили жити десь інде. Мені здається, я більше про це говорю, ніж це відбувалося, десь тривало 4 хвилини. Але я використав інструменти, які ми вивчаємо на заняттях, цю роздратованість, незручність. Я. І перетворив це на прийняття, на вдячність. 45 градусів, все нормально. Багато води. Чотири людини мені пропонували воду. І чотири людини мені пропонували, а я такий, ні, не хочу вашої води, свою приніс. І чим більше ви про це думаєте, тим більш ви придурошними стаєте. Я усвідомив, скільки ж в мене є вибору. І я думаю, що в цьому і річ. Ви маєте вибір вибрати, як поводитись. Можливо, якби я не вибрав подивитись на цю ситуацію, я би не побачив магію. Можливо, я би не зустрів дуже крутих людей. Я зустрів деяких дуже крутих людей, бо я відпустив очікування. І як тільки я їх відпустив, ще двоє-троє людей прийшли. Я не знаю, як знайшли там місце, але деякі нові люди були в місті. І вони були неймовірно креативні і круті. І якщо б я був незадоволеним, я б їх не побачив. І я би не подружився з ними. Ті, хто знімали фільм, є
є одна людина, яка хоче зробити документалку на Ані Пальма. Більшість з вас не знає її. Я не знаю, чи вона була освячена в Сан-Монахині. Вона 2,5 роки тому відійшла, померла від раку. Оце ось цей студент, хто робить документалку на цьому нахилі, заходить двері. Я це вона студентка, і ми почали разом говорити, що ми сьогодні зустрінемося, обговоримо, і ким для мене вона була. Бо я не знав все життя, певно. Я не знав її особистість до того, як вона зустрілася з Геша, і як вона змінилася, зустрівши Геша. Вона зробила 2 трьохрічних ретрити. Я зустрів її наприкінці її життя, і вона просто була неймовірно надихаючою. Вона мене навчила, як вмирати, як вона не засмучувалася. І було дуже дивно. Було дуже дивно бути втішеним людиною, яка вмирає. Вона допомагала мені відчувати себе краще щодо того, що вона вмирає. Це був неймовірний приклад. Прекрасно. Різні стани розуму створюють різну реальність. І реальність зараз жарко, і я незадоволений. І реальність, де є кімната сповнена ангелів. Це що це за реальність була? Яка з них? Яка була справді реальною реальністю? Яка реальна реальність? Правильно, обидві реальності. Якщо ви можете працювати, що ці дві реальності можуть відбуватися одночасно, вони просто залежать від того, які зерна відкриваються. І чи ви можете практикувати так, як треба, щоб з одної реальності перейти в іншу за 5 хвилин. Тому що, чесно, наші емоційні стани є неконтрольовані. Ви не можете контролювати в моменті, що відбувається, що виникає. Якщо б ви могли це контролювати, ми б контролювали. Ми б вже це зробили. Але ми не можемо контролювати, що відкривається в момент. І починаються інші речі, які відкриваються, які ви не можете контролювати. Оце неприкольно. І ви не можете також контролювати думки мудрості, які виникають в вашому розумі. Так, і хтось би поруч мене сидів і казав, ой, ти знаєш, це зовсім інша реальність, а хтось міг просто вилити на мене воду. Ось що відбувається, коли люди емоційно вибухають? Вони думають, що якимось чином ви неправі, ви не можете зрозуміти. І ось як відбувається війна. Минулої ночі було дуже забавно, тому що були дебати кандидатів в президенти, тому що навіть людина, за яку я буду голосувати, зводить мене з розуму вся ця ситуація, гра, в яку ми граємо. Те, що ми говоримо, і те, як ми ставимося один до одного по телевізору, це не зіграє на користь для жодного з вас.
але я би міг сидіти поруч з людиною, яка би казала, що за кого я голосую, це диявол, а кого вони ангели. І ось як починається суперечка. Я правий, ти не правий. Ні, я правий, ти не правий. І ви стоїте в черзі в кафе, і ви маєте маленьку суперечку з кимось. Ось що сталося. Гарна карма відкрилася з того всього. Просто розказати вам історію. Я в черзі. Тут кінці. Це відкрилось гарно. До мене людина підійшла, вибачилася, і я вибачився, і ми тепер друзі. Але сенс в тому, що є реальність, яка відкривається перед вами, і як ви її оцінюєте? Як ви приймаєте її? Як ви залучені в неї? Чи ви вірите в те, що ви проживаєте? І якщо би ви могли задавати собі це питання, навіть якщо все добре, чи ви вірите в те, що ви проживаєте? Коли все в тому річчю, коли все добре, всі такі: «О, клас, все добре, все прекрасно, все чудово». І ви не думаєте, чому це прекрасно. Ви думаєте, оце та реальність, яка має зараз відбуватися. І ви чіпляєтесь за неї, бо ви не розумієте, звідки вона. І коли у вас поганий день, коли ви засмучені через свого боса, ви хочете відчути ось це, але ви відчуваєте інше. І ви отримуєте те, чого ви не хочете, і ви не розумієте, чому ви цього не маєте, і чому ви маєте поганий день. Тому те, як ви розумієте реальність, якщо ви можете натренувати свій розум, свої займи, це виглядає наче тренування. Якщо ви можете ловити себе і задавати питання: чому я бачу реальність такою, якою вона є? Чому вона таким чином відбувається? Чому я? І ось там є сподівання, що ви зможете щось діяти, тому що ви зайшли в місце, де ви один досвід проживаєте, і потім за 5 хвилин проживаєте зовсім інший. Можливо, це не повинно тривати 5 хвилин, можливо, за декілька секунд ви можете це. Ви і всі довкола можуть бути зовсім іншими. Немає причин, щоб все залишалося таким, як було на початку. Як ми розуміємо це? Ось в тому і. Так, мені потрібно перерва. Реклама. Отже, запитання: як ми чіпляємось за щось? Чому щось є чимось? І чи це повинно бути цим? І чи будь-що, що ви проживаєте, насправді справжнє? Чи є щось того, що ви проживаєте, справжнім? Пауза. Те, що ви проживаєте, ми тут повинні зробити поділ, розділення.
Те, що ви проживаєте, це є щось. І воно має якусь якість, воно щось робить, воно функціонує. Ви справді розлючені. Ви проживаєте розгубленість, ви проживаєте захоплення. Ви проживаєте спрагу, ви проживаєте небезпеку. Але тільки тому, що машина під'їжджає, ви не кажете, це не є справжнє. Чи ця машина дійсно вас зіб'є? Чи у вас буде справжній біль? Чи у вас буде справжні зламані ноги? Чи у вас буде справжній рахунок з госпіталю? Так, у вас будуть ці всі наслідки. Ці речі. Чи може ви будете кимось з моїх друзів, які будуть мають проблеми зі здоров'ям, і зараз одне око в неї не працює, а інше теж проблема. Вона знайшла клініку і госпіталь, який заплатить за все, що відбувається. І вона має найкраще лікування, яке може мати. І, можливо, не буде справжнього рахунку, може, хтось інший заплатить. Хто знає? Але ми повинні розуміти, що те, що ми проживаємо, що це є реальним до міри, що воно функціонує. Так, мені некомфортно, так, 35 градусів, так, половина до ПЗСА. Правильно? Так, спина болить, так, це все правда. І це тільки одна частина рівняння. Це те, що ми називаємо кунзандемпа. Оманлива реальність, ілюзія. We have to understand that what illusion and deceptive mean is it doesn't mean that what ми повинні розуміти, що означає ілюзія і обман. Це те, що ми думали, що є там, а його там немає. That would create in that moment another support for the other half of my butt. Немає магічної штуки, яка створить ще якийсь предмет, який допоможе моїй дупі не висіти. Ми не заперечуємо це. Ми не кажемо, що це все не справжнє. І ось чому мова в буддизмі часто є незрозумілою і неправильно використовується. Ось чому я хочу, щоб ми всі були дуже обережними, коли ми говоримо щось, пояснюємо. Навіть кунцо, оманлива реальність, ілюзія. Наскільки ілюзорно є те, коли бомба падає на вашого сусіда? І сталося. Наскільки ілюзорно є те, що в мене протікала вода в домі. Це не ілюзорно. Підлога мокра. Це було 2 роки тому. Це реально, це відбувається. Але як це відбувається? Ось те, як нам треба зрозуміти. І інша частина абсолютної реальності. Це має потенціал бути будь-чим іншим. Якщо ви перестанете сприймати речі реальними, наче вони зафіксовані
деталі, і що всі проживали би це таким самим чином, і це всі так думають в 99%, і крапка 99,99. Це настільки реально, що це 99,99,99. Але ми можемо себе вставити цю позицію і подумати, чому я маю це проживати таким чином? Чи ніби хтось інший, чи хтось інший проживати це по-іншому? Чи може ви всі з вас були би в році в домі Геша Майкла і слухали би заняття мікснатця і мали би інший досвід? І вам, можливо, було би все одно, чи спекотно, чи холодно, чи що-небудь інше. Ви думали, о, це неймовірна можливість, та це пустиня, ну що? І ви б бачили доброту всіх довкола вас. Три людини пропонували воду, і хтось приніс піцу, і хтось приніс снеки, салати. Я маю все, що мені потрібно. Ну, чуть-чуть спокійно. Можна проживати різні речі. І питання, як ми це проживаємо? Як ми генеруємо карму, щоб мати можливість отримати цей досвід, де ми обираємо і розуміємо, що це є різні реальності. Прийняття того, що є для вас ситуація зараз, і що вона могла би бути якоюсь іншою, виглядати інакше. Інколи легко змінити те, що відбувається. В інших випадках буває, що це займає ціле життя. Деколи деякі проблеми настільки великі, що їх важко посунути. Навіть з правильним великим світобаченням. Архат, хто бачив пустоту напряму і позбувся ментальних затьмарень, все одно має це тіло. Все одно вони мають тіло, і це тіло має померти. Воно має виноситись. І деякі речі дійсно важко змінити. Але якщо ми зрозуміємо, як ми тримаємося за реальність і тримаємося самі за себе, тоді є оця надія, що все може змінитись. Я щойно прийду цілий свірок. Так, почекайте трошки, зараз я себе виправлю. Не все так погано. Якщо ви послухаєте заняття, яке давав Гешо, він говорив, оригінальне заняття цього ейся, як отримати досвід, усвідомити ідеально, і звідки це все існує, походить. Що мені дуже подобається, це те, що я відповів на запитання номер один вашому домашньому завданню. Так, щоб бути чітким і ясним, тому що люди скажуть, що я не все пояснюю. Оцей погляд, що речі існують
це нижчі, нижчі школи, сутристи, деталісти, і разом ті. Вони вірять. Якщо щось виконує якусь функцію, то воно справжнє. А школа середнього шляху каже, ніщо не має своєї власної природи. І наша минула карма змушує нас бачити це таким чином. Ви можете бачити в школах буддизму, дуже легко сказати слова. Ніщо не має своєї власної природи. Все з вашої карми. Все, що ви бачите, з вашої минулої карми. Ви можете сказати ці слова. Але інші школи насправді навчають вас, як ви це сприймаєте. Ні, насправді те, як ви це сприймаєте, це те, що ви щось робите, щось виконує, є, перепрошую, і ось коли ми проводимо час в інших школах, це ми усвідомлюємо, як ми неправильно все бачимо і сприймаємо, щоб прийняти правильно. І от що кажуть всі, і я теж, це я, це моя карма. Ми повинні бачити це таким чином. І мені подобається, коли одні люди звинувачують інших, і кажуть, о, це твоя карма, це в системі. 2 секунди пізніше ви такі, і якщо ви дійсно це усвідомили, якщо хтось звинувачує вас, і якщо таке є, то це є затьмарення нашої групи. А це просто з тебе. Це те, що ви самі не усвідомлюєте. Це те, що ви не усвідомлюєте, що та людина, яка критикує вас, насправді походить з вас. Вони одночасно критикують вас з мудрістю. Про що це все тема? Можливо, ваша карма покращується. Рухатися в школу середнього шляху легше, але це насправді не те, як ми сприймаємо речі. Ми не сприймаємо речі серединним шляхом. Це пояснюють вони, але ми ще встрягли в інших школах десь сприйняті. З одного боку, це легко, тому що ми це говоримо правильно, але насправді зловити себе, коли ми робимо не те, і не судити себе за це, не звинувачувати. Не звинувачуйте себе, що ви не бачите речі правильно. Ми всі так робимо. Ми всі бачимо речі неправильно. Навіть Арія, коли бачили посуду напряму і перестали бачити її, вони все одно сприймають речі неправильно, об'єкти. Вони втратили віру, що вони не віру в оманливу реальність. Вони знають, що це їх оманює і що все не так працює. Так, архат завжди арія. Так, кожен архат бачить пустоту напряму, незалежно від того, чи вони на треку бодхісатви. Але навіть арія досі сприймають
речі неправильно. Тому розслабтеся. Навіть Арія все неправильно сприймає. Та гаразд, не судіть, не засуджуйте себе. Коли ми говоримо те, що таке арія, і що робить їх особливими, і як ми розділяємо це, зараз ми будемо робити поділ, розділ. Перша ваша тибетська фраза сьогодні – сосоке. І це не означає те, але це ніби істота сосо, така собі. Це хтось, хто не арія, хто не бачив пустоту напряму. Реальне слово. Інше слово, яке ви маєте знати, чіва. І чіва – це хтось, і кого вважають дитинкою. І це насправді дуже ображає. Ті, хто не бачили пустоту напряму, їх вважають дітьми. Ну, і це так якби образливо. Але це те, що використовує тибетці. Сосо к'єво звичайний, той, хто не бачив пустоту на тему. І в основному, що ми говоримо, є тільки два види людей у Всесвіті. Звичайні і надзвичайні. Once you see emptiness directly, it's like you can't. Начебто, як тільки ви починаєте, як ви побачили пустоту напряму, ви не можете піти назад. Це наче такі прориви в вашому житті. Як комусь дам 100 доларів, якщо хтось може це пояснити. Це має значення з проривами в житті і звичайна людина і звичайна. Якщо б ви могли пояснити ось цю картинку. Можливо, дам вам підказку. Це було 1994-му. Може, хтось зрозуміє, що AI не зробила те, що я хотів, тому що я порушував права, але ось що зробила, намалювала. Так, все одно я знала, що ніхто не вгадає. Луїза, ви ж правильно наче здогадуєтесь. В 94-му році, та зараз ми приходимо до зірок. Мадонна випустила пісню Like a Virgin. Як невинна. Що означає, що це має, який це має зв'язок з Сосо К'єво і Арією? Ви ніколи не забудете це. Ви не можете ніколи повернутися до того, що було. Або, Джулія, ти ж розумієш. Можливо, Арія прикидається, що вона Сосо К'єво.
Як тільки ви разок побачили пустоту напряму, ви не ніколи не повернетесь назад. Якщо ви не чули цієї пісні, то послухайте її. Класична пісня 94-й. Ось що зробив AI. Дав цю картинку і перетворив. Я розумію, що ви це не зрозумієте, але суть в тому, що це є прорив в духовному розвитку. І як тільки ви досягаєте це, ви не можете повернутися назад. І це настільки неймовірний досвід, повністю змінює вас і називають вас той, хто війшов в потік. І ви вже на шляху виходу, на шляху бачення. І тільки тому, що ви просите більше, ось це називається пакпа. Надзвичайна істота, вища істота. Ви можете виглядати для всіх так само, але у вас були певні досвіди, які ніхто не може заперечити. Ніхто не може вас переконати, що у вас не було такого досвіду. Все, що ми робимо, якщо ви ще не арію, створене для того, щоб забрати вашу цноту. Так, будь ласка, не розказуйте це в Інстаграмі чи Фейсбуці, бо це не все створено для того, щоб ви дістали з того місця, де ви станете абсолютно іншою істотою, тому що ви нарешті розумієте, як ви сприймали реальність. Кожен момент до цього досвіду, який триває 20 хвилин, ви 100% були неправильні. Навіть якщо ви вивчали вищий серединний шлях і ви говорили правильні слова, ви все одно неправильно все розуміли. Бам! Я сказав це. Тому розслабтеся. Це до того моменту. Вам так. Чи допомагали вам слова? Так. Чи практики допомагали? Так. Чи говорити ці слова допомагали? Так. Чи можна сидіти в кімнаті, яка вас дратує, і зробити її кімнату, яка вас не дратує? Так. Можна це все робити передбаченням. Пустоти, ви робите кроки. Ви запитуєте запитання, чому я? Чому я? Але як тільки ви перейшли по той бік, ви не можете повернутися. То подивіться кліп 94-го року, був класний. Те, що нас підштовхує до того моменту, це те, що ми руйнуємо бар'єри між, зараз я сформулюю. Ви працюєте, щоб зрозуміти, як це можливо, що щось стає чимось. Як можливо, що ви заходите в кімнату, ви дивите на частинки, де все, що в кімнаті є, і ви берете ці частинки і складаєте їх докупи в якийсь досвід. Як хтось складає ці кусочки пазлів і створює реальність свою.
І як ці частинки стають повним досвідом, цілим досвідом? Як ручка стає ручкою? У мене тут на столі безпорядок. Я попередню частину поприбирав, щоб ви бачили порядок. Ну, не можу знайти ручку. Як речі стають речами? Як частинки стають частинками? Як ми це все складаємо? І як в перший раз ми бачимо, що ми складаємо частинки? І ви бачите, як частинки стають об'єктом. Ви дивитеся на каструльку і бачите каструльку, а не частинки. Зараз я схожу. Хтось мені колись приніс каструльку. Прекрасно. Ось. Подивитись на каструльку на плиті. Ось каструлька. І коли ви дивитесь на неї, ви дивитесь на каструльку. Взагалі ви не дивитеся на каструльку, тому що ви дивитесь на екран, в якому багато колеїв. Ваш екран – прекрасний приклад, що робить ваше око. Ви дивитесь на Тіма. Ви думаєте, що ви дивитесь на Тіма, але ви дивитесь на малесенькі крапочки на вашому екрані. І коли ви складаєте всі крапочки разом, це стає Тімом. Дивитись на Тіма зараз? Ні, неможливо. І насправді це неможливо, тому що я не в комп'ютері, я тут в Сідоні. По-друге, ви думаєте, що ви думаєте на Тіма, а я думаю, що дивлюсь на Джен і Тіану. Але я дивлюсь на крапочки на екрані, які складаються в форму лиця і посмішки, і окуляри, і сорочки. Коли ви дивитеся на каструльку, ви дивитеся на форму, ви дивитеся на округлість, на довжину. На колір, ви коли дивитесь на нього, ви не бачите всю каструльку. Подивіться на дно, а тут є дно. Розум створює каструльку. Як тільки я її приніс сюди до екрану, ваш розум такий: о, каструлька. Дивіться, ось серединка, ось дно, ось цей бік, ось цей тут бік. Ви бачили вже весь цю каструльку? Скажіть, коли ви вже повністю її побачили. Ви вже побачили повністю? Скажіть мені, люди. Вже повністю побачили каструльку? Так, що декілька тут. Частинок, які ви не побачили, зараз я можу зробити якийсь дзвінок з нею. Ну, скажіть, коли ви побачите повністю каструльку? Ви можете побачити каструльку? Я майже кожну частинку побачив. Ні, більше ніяких танців. Та ви що, я ж прекрасний танцюрист. Ось вам покажу серединку. А, неправильно, написала більше танців. А ось бачите, як сила карми. Замість більше танців, менше танців.
Коли ви побачите повністю каструльку? В коментарях пишуть ніколи. Ви всі люди говорите правильну відповідь, але я вам не вірю. Ви проживаєте повну каструльку. Ви не кажете, як це для вас. Ви складаєте докупи всі частинки. Перш за все, ви всі праві. Вам треба подумати. Ви ніколи не дивитеся своїми очима на цілковиту каструльку. Поки я тут нею кручу, навіть якісь лотереї. Кажіть, скільки він коштує, якщо ви вгадаєте, то ви його отримаєте. І кастилька крутиться, і людина така, вау, подивіться на ці округлості. Коли ви крутите кастильку, ви ніколи не бачите повністю її. Ви бачите тільки частинки. Але якимось чином та кастрюлю ви проживаєте і усвідомлюєте як повну кастрюлю, але це ніколи не відбувається з вашим очим. Мій друг, який якийсь сліпіє, вже не може зрозуміти, що таке кастрюля. Він просто буде мацати і стукати. Я сподіваюся, моя подруга і стане краще. Якщо ми будемо стукати, буде різними речами будуть різні звуки. Не знаю, чи вам чутно. Ви ніколи не проживаєте, не сприймаєте повну кастрюльку. Чи бачили ви кастрюльку? Як ви її бачите? Якщо ви розумієте, що ця кастрюлька є картинкою вашого розуму, і це єдиний спосіб, яким вона існувала весь час, тоді у вас з'являється шанс вийти з дивних циклів, яких ми існуємо. Якщо ви можете зловити момент, де ви не бачили кастрюльку, бачили частинки, і де зерно відкрилося і створило кастрюльку, і ви дивились на ідеальну картинку вашому розумі. Це називається чучу. Це найвище даємо. Це пік нашого досвіду, це найвищий досвід, що ми бачимо до моменту сприйняття пустоти напряму. Джилі запиталася дуже складне питання. І я відповім на нього, тому що це важливо. Вона запиталася. Чи кастрюля, яку я тримаю, це лише картинка в моєму розумі? Чи кастрюлька є картинкою в моєму розумі і є зовні кастрюля? Чи картинка кастрюля є? Відрізняється від кастрюлі, яку я бачу? Чи я бачу тільки картинку кастрюлі? Можете понюхати якось ваші кастрюлі? Ніколи раніше того не робив.
І це тільки в вашому розумі. Школа, школа Розум Тільки каже, так, в основному це розум. Але кастрюля, з якою ви взаємодіяли, це насправді була картинка кастрюлі в вашому розумі. І як тільки ви зрозумієте, що це одне і те ж, ви будете мати дуже близький досвід бачення пустоти напряму. Зараз я повторю. Картинку, яку ви бачите в вашому розумі, яка відкривається як каструля, і каструля, яку ви бачите ззовні, це одне і те ж, і як це пов'язано, є зовнішня реальність, і є картинка в вашому розумі, і це одне і те ж. Я тут кожу по краю, зупинюсь. Важливість розуміння цього, те, що може підштовхнути вас розуміння пустоти, як може бути щось зовні там, яке дає мені якісь індикатори каструльовості, і мій розум складає частини і створює кастрюлю. Моє око ніколи не бачило кастрюлі. Моє око бачило тільки форми і кольори. Я працюю зі своєю групою по очах, щоб зрозуміти, що ми очима бачимо не те, що нам здається. Ми повинні розуміти, що очі роблять не те, що ми думаємо, що вони роблять. Ми можемо зробити подорож до... Ми зробимо подорож до очної клініки. Ми знаємо, скільки це коштує. Ми одягнемо ці окуляри. І раптово почне попереду очей відбуватися щось інше, щось дивне, і ми усвідомимо, що очима ми бачимо не то, не так. Чому? Тим буває проблема з очима. Щоб він пішов в магазин окуляр і зрозумів, що очі роблять не те, що нам здається. Ми думаємо, що ми бачимо каструлю, з якій готуємо їсти. Але як тільки ми можемо зупинити цей процес тим, що ми медитуємо, і ми зможемо зловити той момент, що око бачить не те, що нам здається. Ми ніколи це правильно не розуміли, не бачили. Ми бачимо ідеальну картинку кастрюлі. І це в вашому розумі, ця картинка. Вона не зовні. Це є каструльовість. І ми бачимо, ми кладемо яйця, варимо, і можемо вдарити. Можете понюхати її. Що-небудь, що ви робите з нею. Діти кладуть кастрюлю на голову, так? Це капелюх для них. Так, моя кастрюля завелика для цього. Ось чому діти круті. Та діти будуть чобити по ній. Діти неймовірні з об'єктами, вони навчають вас в пустоті об'єктів. Але чи можете ви наблизитись до бачення пустоти? Чи пустота кастрюля така сама, як пустота вашого розуму? Запитання. Ні. Пустота одного об'єкту не відрізняється від пустоти іншого об'єкту.
коли ми кажемо, що кожна сніжинка є унікальна, пустота. Припрошуємо, мому коту не дуже добре. Пустота вашого розуму, пустота каструлі, пустота вашого пальця. Це та сама пустота. Перепрошую, пустота одинакова. Пустота вашого розуму одинакова, як пустота розуму Будди. Пустота та сама. Пустота ту, яку ви проживаєте, бачачи пустоту напряму, така сама, яку проживає Будда. Тому що? Але речі, які виникають з пустоти, вони унікальні. Люди, кружки. Пустота, яку бачить хтось на треку Хінаями, така сама є пустота на треті Махаяни. Ви можете бачити пустоту і стати рхати. Без обов'язковості того, що ви бачили, без того, що ви мали бодхічіту. Немає різниці між пустотами, пустотою. Скільки є об'єктів, стільки є і пустоти. Скільки є пустот в кастрюлі. Так, перепрошую, тут тільки одна кастрюля. Якщо ви бачите частини, як це може мати багато пустот, якщо це одна річ? Якщо ви дивитесь на частинки, я заберу ту ручку. Давайте подивимося просто на ручку. Ось тут ручка. Ручка має пустоту. Чи це пустота є частиною пустоти кастрюлі? Можете подумати про це. Скільки є об'єктів в світі, стільки є і пустот. А скільки об'єктів в світі? Оцей об'єкт – це одна річ, це багато. В залежності, як рахувати. А що, є відносна кількість об'єктів? Будда може бачити все – минуле, теперішнє, майбутнє. То скільки речей вони можуть бачити? Пустота, яку бачить Будда, та сама, яку ви можете побачити. І досвід бачення пустоти не буде відрізнятися від досвіду Будди. Але коли ви бачите це вперше, ви вийдете з досвіду не Буддою одразу. І я кажу, можливо, тому що є... Як ми називаємо це в науці? Є виняткові ситуації, коли ми можемо побачити пустоту і вийти Будду. Дуже мало разів це сталося, але це можливо. Це може статися в процесі смерті.
Небагато вірогідності, але це може відбутися. So what ends up happening is then we start analyzing Що all of ж these things. відбудеться? Right? Ми починаємо аналізувати всі ці And our речі. minds want to make sense of it. І So наш the розум question хоче comes up. My stomach зробити hurts. висновок. The question comes up. Виникає питання. And it comes up in our mind. Well, Воно виникає в нашому розумі. does deceptive reality Чи оманлива and реальність duality, do they і exist at the same time? абсолютна реальність існують в один і той же час? And so what it means is like can like Що ж це означає? our Чи minds want to мо say наш things, our розум minds want to argue. хоче So сперечатися? if someone comes up to you and says, Якщо хтось those підходить до things have вас no і nature of каже, their own, якщо функціональні речі не мають своєї then власної we природи, say тоді ми that they don't кажемо, exist at all. що вони не можуть існувати взагалі. If you tell me that none Якщо of ви these things скажете actually have мені, their own, що they жодний can't з exist цих at all. об'єктів не має That's власної one view природи, I have вони не about it. можуть існувати. І And це один з if you поглядів, practice який mindfulness виникає. and meditation, you І will think this. якщо ви подумаєте And про it'll це в feel like a new медитації, realization. And це it always буде is. глибокою реалізацією. Because if things aren't what like if they Якщо don't have a gender and they're a речі woman and they не aren't a мають body, then they власної don't exist. природи, то тоді і не є тими, якими вони нам виглядають, то вони не мають власної природи. Вони не існують. Obviously a problem with that because they do І, exist. звичайно, з But цим it's not є how they exist. проблема, тому що вони And the other існують. thing happening in Але mind is that як вони існують? Але що відбувається в нашому розумі? when we say things exist, then Коли we ми need to figure кажемо, out, речі of існують, course they must have вони some nature of their повинні own. мати таку свою власну Because that's природу. how we interact with all of these things, Тому right? що це те, як These ми things have взаємодіємо з the phone, об'єктами. the pot, Всі вони мають свою water власну bottle, природу. Tim, you. Каструля, бутилка з And водою, that's how we actually тім, ви. interact with most things, І ось ми як, is і because of ось the як nature ми of their own. взаємодіємо з більшістю речей. Right? Like they're Вони doing their наче мають interact свою to me власну out there, doing природу. something to me. Вони щось виконують. So Вони this виконують функцію. idea of deceptive and ultimate reality Ось coexisting, ця like I said ідея before, оманливої і is really абсолютної useful. реальності, які It's like it's a bumper sticker from the 90s, right? взаємоіснують. Okay. And people still use it. До речі, це Right? стільки з All religions converge машин, і all дехто peoples, all використовує їх. ways of life. Всі релігії разом. But the problem is our minds will be like, well, no. If things exist, then they have to exist by themselves. Ми On their разом own. не кажемо, якщо And речі I'm not існують, то into that. But if вони you tell me існують that, незалежно від нас. they don't have a nature of their own, Якщо ви then they скажете, що don't вони exist at не all. мають власної природи, то вони не існують взагалі. And you'll see it happens to a lot of people, like when they start Ви winning можете money, they побачити, hate що that це feeling. працює з Everything's багатьма empty. людьми. І Everything's такі, meaningless. о, They think все they're пусте, valuable. нічого немає власної And they'll природи. walk into situations and they'll be like, І it's вони not real that you're yelling at стикаються me. з ситуаціями і кажуть, о, це It's not real неправда, you're що ти saying на what you're мене saying. кричиш. You know what's Це not не real? Even if you справжнє, що say ти to на yourself, мене I'm not кричиш. gonna get І this paycheck. засмучений. That's what your Такий, boss о, is telling знаєш you, що, right? правда, Oh, це, якщо well, ти it's not не real. будеш працювати, я тобі не заплачу гроші. How real is the lack of money in your bank account? Your bank account will be Наскільки empty реальні because гроші chaotic на government вашому control. рахунку банку? Пусто So було би, тому що that's what нічого their minds want to не do. існує. They want to Ось що bounce хоче back робити to наш stupid розум. extremes. Він хоче And you can метатись make it між work this цими way. двома You can крайностями. do the blah blah. No Ви problem. можете зробити бла-бла. I bet all of you would Немає pass проблем в Baruch цьому. exam after we do the 18.
І більшість з вас пройде екзамен в Марок. І всі ви будете ідеально пристосовані казати, нічого не має власної природи. Так, є дві крайності, якщо я вірю, що речі існує. Ой, перепрошую, я завжди неправильно говорю. Якщо речі існують, то вони мають мати власну природу. Але якщо вони не мають власної природи, то вони мають взагалі не існувати. І всі вам будуть хлопати і будуть казати «Вау!» І будуть вам смайлики посилати, і сердечка в чаті, і всі будуть до вас радіти. І ви такі «Та, я пройшов 18 курсів». І ви вийдете з дому, сядете в машину і покажете середній палець водію, який вас буде під'їжджати. Якщо ви в вашій культурі такого немає, то не робіть так. Ви будете злитись на когось, хто вас під'їздив. Ви будете думати, що ця людина самоіснує і що немає ніякого з вами зв'язку. Ви закінчили 18 курсів, і ви все одно 5 хвилин після екзамену показуєте середній палець. Льона. Так мило пише. І він побачить це як квіточку. Ну так. Це те, що я бачу. О, це все одна з цього квіточка. Вам потрібно навчитися проживати це все. На днях я зупинився, і через мої проблеми з очима моє око створило картинку, що ніби більше немає машин. І це те, що я вивчаю про зір, що наче моє око виключилось, я бачив тільки лівим оком, і я цього не зрозумів, і праве око створило всю частину дороги, ніби там немає машин. І Тім повертає наліво. І через певні дивні причини я повертаю на неправильну не на правильну дорогу, не в ту лінію. І я ніби повертаю на зустрічну. І око знову запрацювало, і я бачу іншу машину, яка проїжджає в правій частині. І я зупинив, натиснув на гальма, інша машина теж зупинилася. Я такий, свята лайно, я майже попав в аварію. Як, дідька, я не бачив ту машину? І ця людина рипіла на мене. І використовувала дуже яскраве мовлення. Я не чув, бо вікна були закриті, але я розумів, бо я можу читати по губах. І людина на мене кричала. Коли на вас кричать, ви кричите інколи у відповіді, а в той момент я такий, вибачте, вибачте, вибачте. Кажу, все добре, ми в безпеці. Я потім сидів і думав, боже, мій розум домалював половину картинки, якої там взагалі не було. Насправді це був крутий досвід. Якщо усвідомити, розпізнати, що я не бачив цю частину реально, але мій розум з пам'яті дороги намалював всю дорогу, і я повернув. Шалено, правда?
Зараз, звичайно, коли я її ввожу, я такий повертаюся. Зараз я набагато уважніший. І нарешті я бачу цей момент, коли виключається опція. Але зрозумієте, що я оманлива реальність. Ви ніколи нічого не бачили. Я ніколи не міг бачити машину. Ви ніколи не бачите те, що ви думаєте бачити. Я бачив, я розцінив цю ситуацію як квітку замість паку. Зумієте, ви можете робити бла-бла, говорити все правильно, але слова спричинять досвід, спричинять медитацію, і потім запрацюють, і згенерують досвід, де ви зрозумієте, що те, що ви думаєте, що ви приймаєте, те, як ви відчуваєте все, це не те, що дійсно є. Це не то, не той спосіб, яким ви це все бачите, є справжній. Коли ви це зробите, ваш світ зміниться просто за секунду. Ви зможете взяти жахливий досвід і перетворити його в рай буде. Питання, як це підтримувати. Так, це ми все пройшли. О, Боже. Можете повторити, будь ласка, те, що ви казали? Я не знаю, що я казав. Я не знаю, що ви чули. Те, що ви можете побачити жахливий досвід, як щось. Ой, перепрошую. Мені здається, я намагався сказати, що ви зможете трансформувати будь-який досвід в щось інше, якщо у вас є зерна, це зробити. А зерна для цього походять з того, що ми працюємо над цими ідеями. Не думайте, що тільки те, що ви можете говорити правильні слова, що ви є Мадьяміка Прасангіка. І що немає власної природи. Якщо я думаю, що речі існують, тоді вони мають мати свою природу. Це неправильно. І коли я кажу, що речі не мають власної природи, вони не можуть існувати взагалі. Я не падаю в жодну з тих крайностей. Я у центрі. Ви можете повторювати ці слова. Але вони направляють вас в досвід, щоб мати зерна, щоб прожити цю річ напряму. Ось чому я бачу буддизм крутим. Одна і та ж ідея пояснюється з різних аспектів. Я обговорював з другом деякі контроверсійні ідеї різних шкіл. Дискусії, які говорять, що цей лама робив так, а цей лама говорив то, цей лама критикував нашу традицію. Але якщо ви дійсно виділите час, щоб зрозуміти чотири не школи, а основних теперішніх тибетських презентацій, чотири школи, ну це не то слово школа. Гелугпа, Нігма, Сакья і Кангьо. Та, основні лінії передачі. Але є лінії, і я тому пробував мітикальне слово. Є різні презентації. Ми вивчаємо Гелугпа презентацію. Яка є краща? Найкраща.
І ось де починається контроверсія. Тому що якщо ви питаєте різні тексти, вони кажуть, оце правильний спосіб, це найкраще. Але вони всі вказують на одне й те ж. Чи мені треба вивчати Сокчен чи Сокчен? Яку тантру ви хочете вивчати? Вони одинакові. Ви просто вибираєте те, що краще працює для вас. Ця презентація працює на певний тип людей і на певну схильність. А Галупа каже, що презентація пустоти Галупи найкраща. Так. Чому вони так кажуть? Вони що, гордовиті чи сектанти, чи вони не поважають інші лінії передачі? Ні. Можливо, людина просто намагається надихнути інших людей на зняття. Як правильно тибетською сказати? Роксана знає. Tartuk, take my chick. All paths lead to the one goal. Tartuk, всі шляхи ведуть до однієї цілі. Path, chick, one. All paths go to the same goal. Всі шляхи ведуть до однієї цілі. So don't think because you have an explanation of emptiness that is. Не думайте, що якщо ви маєте пояснення пустоти, і воно найкраще, то воно краще за інші шляхи. Чи пояснення пустоти самоіснуюче? Ні. Якщо ви думаєте, що це так, то ви все неправильно зрозуміли. Якщо ви думаєте, що слова мають якусь власну силу, якщо ви думаєте, що лінія передачі має сама собою якусь силу, якщо ви думаєте, що тантричні ініціації садани самоіснуючі, то ви все неправильно зрозуміли. Немає нічого в самому тексті тантричного. Ніщо немає в моїй садані. Нічого ось тут всередині, що є тантра. Заскріншотьте. Не знаю, яка сторінка відкрив. Якщо хтось заскріншувати, відкрити мені, що ви знайшли за секретне послання. Можливо, секретна перегрія є тантра. Ось звідки походять зайда. Ви маєте розуміти це. Речі є такими речами, тому що у вас є на це зерна, щоб вони такими були. Не думайте, що ваш шлях є єдиним шляхом, але ваш шлях є шляхом успіху. Це зараз буде перерва. Дякую всім, що приєдналися. Якщо ви не побачили, це одна з моїх улюблених тем. Ми не закінчили заняття. Більшість з них запитань я відповів. Я закінчу домашнє на початку наступного заняття. Дякую перекладачам, дякую техпідтримці. Кому ще не подякую, дякую всім вам, хто прийшов. Давайте поставимо смайлики, порадіємо, що ми тут. Ставлю смайлики, тому що вони круті. Побачимось за півгодини. Каналом Римі. І ми будемо говорити про те, як справлятися з вашою активністю розуму і посильністю розуму. Все, ми побачимось за півгодини. Thank you so much. Thank you so much.
Bye. Thank you, team. Muchas gracias, maestro Tim. Ven a Colombia. Thank you. ¿Me estás invitando? Okay, I'm trying. All right, see you guys soon.